Вітаю, з вами телеканал ОТБ, програма «Харків Лайв» і я, ведуча Наталя Кантемир. І зустрічайте сьогодні у нас у гостях фольклорний гурт «Муравський шлях» Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва. Вітаю вас на студії. Вітаю. Отже, ви зовсім нещодавно повернулися із Липецька, де ви представляли Україну на міжнародному фольклорному фестивалі. По-перше, я вас вітаю із тим, що ви стали переможцями цього фестивалю. Ми бачимо на Города у нас знаходиться у студії. Ну і, звичайно, хочу вас запитати взагалі про ваші враження і що це за фестиваль? Чи вперше ви на нього поїхали? Це фестиваль такий особливий. По-перше, він конкурсну має складову і нас саме запросили взяти участь у конкурсі фольклорних гуртів. По-друге, це фестиваль такий досить має давні традиції. Він був започаткований ще у 89-му році. На честь хоргмейстера Мистюкова він зараз носить його ім'я. І тоді це був фестиваль хорових колективів. І, в принципі, зараз він залишився і для хорових колективів також, але організатори розширили, ввели номінацію для фольклорних гуртів, навіть хореографічні колективи, гурти, там, ансамблі, колективи народної пісні. Ну, наскільки я знаю, 6 номінацій. Конкурсних саме є у цьому фестивалі. І для нас це був такий перший досвід, як для фольклорного гурту, брати участь у конкурсі. Тому що якось ми раніше вважали, та в принципі так все наше життя творче складалося, що конкурсна ситуація не для фольклору взагалі. Бо кожен колектив має якусь презентувати свою унікальну традицію і порівнювати її, ну так би мовити, немає сенсу. Тому що вона буде простіше, складніше, може бути, але вона особлива, окрема, там якось локально забарвлена, тому як же можна порівнювати. Але от з часом ми просто зрозуміли і наші, так би мовити, однодумці, що вже наш такий от реконструкторський рух, бо ми можемо сказати, не носії ж такі, уж не бабусі з села, які співали цю традицію з давних давен, а ми такий от колектив, як наш, який вивчає цю пісню, її збирає, записує і відтворює, то він також накопичує якийсь такий досвід. І це вже триває багато років. І якраз ми зустрілися з такими колективами, які от є реконструкторами своєї традиції. Але не тільки такими, бо там були колективи якраз носії. І це доволі було і дивно, і цікаво, і складно. Угу, так, ну, тобто, в принципі, доречно проводити змагання так у фольклорному жанрі. Я не можу однозначно сказати так на це питання. Ми самі маємо досвід проведення конкурсів, але проводимо їх в молодіжному середовищі, серед дитячих колективів, ну, на крайній випадок, серед солістів-виконавців. Якось так, як організатори, мені завжди легше зрозуміти, коли змагається окрема людина, якісь її там здібності, там, тембр голосу, її таланти можна. А гурт все-таки дуже таке специфічне явище. І от ми вибороли перше місце серед номінацій «Фольклорні гурти», а на другому місці був суперцікавий колектив. Якби я судила, то, може, я б йому все-таки перше місце віддала, бо це був козацький гурт. Це «Станиці», «Натурально», і там представники 4 поколінь, бабусі за 70 стояли на сцені, і дівчинка там років 9-10, і вони дуже яскраво і гарно звучали, співали своє рідне, і от, розумієте, порівняти нас і їх, це, я думаю, суддям було доволі складно зробити. Так, ну, ще хотілося б, звичайно, поговорити про ваші враження, про ті колективи, які ви там бачили. Але, звичайно, хочу вас попросити заспівати для наших глядачів і для нас, а потім вже продовжимо розмову. Ну, давайте ми тоді одну нашу, якраз тих пісень, що ми там співали на конкурсі. Це дуже така гарна лірична пісня «Та нема гірш нікому». Вона записана у нашому селищі Лиман Зміївського району Харківської області. І вона сподобалась там і всім слухачам, і суддям. Та й нема гірш нікому, же та як ті, не же бага,
Я завжди захоплююся вашим співом, і я не сумніваюся, що ви були найкращі на цьому фестивалі. Ну от ми вже поговорили з вами трошки, ви сказали про те, що був такий козацький, так, колектив козацької пісні. Так, і він не один був, там взагалі от козацьких колективів було декілька, ті, що намагаються відтворити цю традицію, і дуже цікаво було спостерігати, наприклад, коли ця козача традиція південно-російських земель виконується, наприклад, московським ансамблем з Академії Гнесіних і натуральними носіями, і нашими буквально сусідами з Курської області. Такі декілька таких трансформацій цього матеріалу у різних виконавських, так би мовити, і рівнях, і вікових категоріях. Боже, було дуже цікаво слухати. Так, ну ми були, звичайно, окремі. Ну так, ну до речі, я хотіла ще запитати: от які колективи вам запам'яталися? Можливо, це ж не тільки були з Росії, з України, так, але так, ще так. Були представлені. Давайте хтось ще розкажіть наші. Надзвичайно приємне враження склали ті колективи, які приїхали і із ближнього, і із дальнього зарубіжжя. А крім того, і сама Росія настільки велика країна, що її регіони надзвичайно відрізняються там один від одного. 13 регіонів було представлено. Да, більше 300 тільки учасників представлено було. Ну, от ми часто їздили в одному автобусі, наприклад, з сербами. Нас ну, настільки вразив цей колектив. Це хлопці і дівчата від 13 до 25 років, які танцюють народну хореографію. У них свої живі музиканти, ніяких записів, фонограм немає. Музиканти просто не перевершені, з яких четверо музикантів, там ударні інструменти, духові, цимбали клавішні, а також баян. Баян. Ну, вони його називають гармоніка. Ну, гармоніка, так. Неперевершені музиканти, високий темп. Крім того, от їхали з ними в автобусі, вони слухають тільки свою сербську музику. Високий темп і народні пісні. Ну, можливо, цей фольклор настільки наближений до народних пісень, його надзвичайно приємно слухати. Там не було ні джазу, ні року, нічого. Тільки одна сербська музика. Більш того, це настільки жвава енергійна молодь, що ну, от великий автобус, да? Вони танцювали в проході. Хлопці. І танці такі, що ну, я не уявляю, як би нашим чи дозволили танцювати просто в автобусі. Дивовижне враження, майстерність велика, велике бажання, любов до своєї етнічної культури. Це те, що ми побачили на цьому фестивалі. Цей колектив сербський, ну, хотілося б його побачити тут, у Харкові. Просто хотілося б на наших заходах, фестивалях. Дуже сильне враження справили також і російські танцювальні колективи. Галочка не зробила акценту, вона сказала, хорові колективи. Це була все народна музика. Народний спів академічних колективів, хорових при цьому не було. Також. І хореографія також народна. І обробки народних пісень, і, звичайно, автентичних танців. А що було на вечірці? До четвертої ранку всі танцювали, демонстрували свої танці, вся і молодь, це і літні люди. Це вже не офіційно, так? Так, це ми жили в надзвичайно такому мальовничому місці. Це містечко Задонськ, біля батюшки Дону, на березі Дону.
ОРК, оздоровлювально-рекреаційний комплекс КЛЕН. Реабілітаційний, да, рекреаційний. Чи ви ще й позасмагати встигли? Ні, там фестивальна програма була така напружена, що ми не бачили сонця зранку до вечора. По містах ми їздили. Концерти, Єльці, до Єльця приїхали. Причому всюди, де б ми не були, ну от сама організація фестивалю приємно вражала. Завжди біля кожної сцени, яка була там типу ракушкою, завжди було оздоблення, оформлення, завжди електронна дошка, на якій збільшені обличчя акторів, вони були видні. Все, що стосується мікрофонів. А скільки було слухачів? Це просто мешканці міста. Липецька, ми двічі виступали в Липецьку на різних майданчиках, в тому ж Єльці, конкурсна програма. Обов'язково відвідали і Задонський монастир, тому що ну, от, все відновлюється, все має тенденцію до оновлення, оздоровлення. Якось це було дуже приємно на це дивитися. А які колективи із Північної Осетії? Якщо оці і хлопці, і дівчата, ми трошки дивилися конкурсну програму народної хореографії. Вона настільки жвава, енергійна, хотілося дивитися. І російські колективи, хлопці і дівчата так завзято танцювали. Туди б наші джерельці, вони б також показали б. Як ви, до речі, обирали репертуар? Тому що були багато запальних, ви кажете, таких і пісень, і танців, але... От ви знаєте, оце якраз проблема конкурсу. Ми саме вибирали репертуар з точки зору конкурсності, тому що навпаки, ми завжди страдаємо, от навіть у вас у гостях на телебаченні, коли ми співаємо, якось для глядачів хочеться щось таке ефектніше, ну і, скажімо так, воно і простіше те, що ефектніше. А туди ми підбирали складні пісні, ті, що нам не вдається практично тут заспівати на сценах, те, що ми дуже любимо співати для себе. Ну, вірніше, ми намагаємося їх якось втиснути в режисерські вимоги щодо наших виступів, але таких нагод буває ну, небагато. А якраз для конкурсу можна було вибрати саме таке складніше. І от у нас в репертуарі є одна така веснянка, яку можемо, в принципі, вам і показати так, зараз. І це якраз оцінило журі, тому що от поряд з нами були виступи дуже ефектних, яскравих і гарно співаючих колективів, але їм докоряли тим, що у вас занадто простий репертуар, що не можна для конкурсу брати, наприклад, такі ну, народні романси, які до душі кожному глядачеві, але це простенькі мелодії, або там якісь частівки. Однакові, ну чи частівки, чи якісь однакові там от плясові російські, вони чудово, про чудово звучать, але все-таки конкурс вимагає, ну, як кажуть, майстер-клас показати. Оце ми намагалися зробити. Так, ну, будь ласка, я прошу вас виконати ще одну пісню. Ой, те сене! Сонечко.
Дякую вам і за цю композицію. Скажіть, будь ласка, чи точилися якось, можливо, суперечки між суддями, чи знаєте, можливо, ви про них? Тому що колективів було дуже багато в Росії, як ви сказали, а це фестиваль проходив в Росії, і так дійсно український колектив виграв. І от якісь були перипетії з цього приводу? Ну, були, мабуть, вірніше, нам розказували про те, що були такі проблеми. Ну, дійсно, я от розумію дуже, якби я собі очолювала журі, і, в принципі, з одного боку реагуєш на інший колектив, який представляє іншу культуру, позитивно, але все одно ж хочеться винагородити своїх, тим більше, що там були причудові колективи. Тут просто, мабуть, мова йшла все-таки про те, що от були якісь нюанси, які дозволили отак от саме поділити місця. І я ж кажу, що я б, наприклад, мабуть, все ж таки наше перше місце поступилось би оцим козакам. Ну, не знаю, чи це може я, моя окрема думка, але мені здалося, що вони краще назвучали. Ну, що до них було сказано, що однотипні були по жанру пісні, що можна було якось такі інші варіанти жанрів, треба було різноманітнити програму. Ну, це таке. А ми трошки викликали, наскільки я знаю, сперечання у журі, тому що ми приїхали в невеликому складі. І це також і для нас породило великі проблеми. Наш гурт тут зараз, ну так, у нас шестеро тут у вас в гостях, а в принципі нас і більше може бути. Народна традиція, вона ніколи не була примітивною. І коли звучить багатоголосся, воно відтворюється більше, ніж там двома, трьома, чотирма голосами. Це для ліричної пісні, це просто закон, щоб показати її все-таки тембральне і голосове багатство треба, ну, таким більшим складом було звучати. А нас цього було четверо. І оце якраз добре помітили ті фахівці, що сиділи в журі, вони, як же так, що це перше місце, от їх так мало. Ну, все одно. Але все одно на вашу користь це вирішилося, так? А, до речі, ви були єдиним колективом з України? Так, з України, так. Угу. Але от, може, хтось ще розкаже, окрім чудових просто сербів, ще були дуже такі приємні поляки, вони такі були натуральні. Може, хтось, крім мене, поділиться цим враженням? Північно-східна Польща була. Просто молодь, яка співає свої пісні, причому там багато такий етнічний склад всіх поляків, і вони склали приємне враження. А що стосується ще хореографічних колективів, от, наприклад, ми вже не перший раз бачимо на фестивалях колектив із Латвії, колектив сімейних пар. Це люди, от їх було скільки? 16, мені здається. 8 пар. Вони демонструють міський фольклор, міську культуру, танці. У них постановні танці, звичайно, на народній основі. І вони весь час змінюють свої костюми. Ну, тобто до кожного танцю міські костюми. Настільки це приємно виглядає, це сімейні пари, які захопилися. Це, знову ж таки, не сценічні костюми, як такі, і постановки, не от ті загальноприйняті такі за сценічними нормами, як у нас, наприклад, існують. Це дуже цікаві сюжетні постановки. Натуральні костюми 20-30-х років. Тобто міський костюм просто, ну, я знаю, міських жителів, які виконували різні ролі. Це сценічні постановки, надзвичайно на них цікаво дивитися, як зустрічаються пари, як вони танцюють, як в різних обставинах і влітку, і взимку. І досить важко на сцені влітку танцювати, ну, наприклад, в теплих осінніх тих же, в тому ж одязі. Ну, важкувато. Однак вони настільки відверто так танцювали, так полюбляли цю справу, що на них було дивитися надзвичайно приємно. А що стосується, от ви казали, проблем. От є, були такі виконавці, які співали і в фольклорних гуртах, а також в народному хорі. І тоді перед журі вставала проблема. І ті співали гарно, і ті. І ті ж самі люди. Можна і тим дати призові місця, і тим. Ну, і тоді дивилися, ну, все ж таки, хоч трошки де. Ну, давай детальніше розкажемо цю ситуацію, бо це якраз наша дуже гарна така знайома задіяна. Гран-прі досталося одному з липецьких хорів з міста Ялець, де ми, до речі, були в гостях і давали там великий концерт. І це дуже гарний, справді, хор. В нього є керівник, керівника є жінка, яка вихованиця гурту фольклорного «Воля», дуже відомого в Росії, і сама просто чудова виконавиця. І вона з числа учасників цього хору створила маленький фольклорний колектив, який звучав аж ніяк не гірше, ніж хор, і навіть ми. І от саме тому, що хор отримав гран-прі,
От вирішили цьому прекрасному гурту нічого не дати, тому що сімейні стосунки, бачите, не можна два призи в одні руки. Ну, були так, такі ось детективні історії. Так, ну, нас насправді залишається не так багато часу, але хочеться, щоб ми ще встигли щось виконати для наших глядачів, тому я вас прошу. Ну, тоді така жвавенька козацька пісня, але вона... Також оптимістично розказую про те, ми до кінця не зможемо доспівати, як наскільки велике життя, велику роль грає у житті кохання, і що кохання козака до дівчини – це завжди було пріоритетом. Годі тобі, та й зозоленько, ой, годі є ковати, ой, прийде. Ой, прийди, сядеш коло мене, щось маю є сказать. Отче будеш, та й дівчинонько за мною є жориця, ой, як я сяду та й поїду. Чужий крає жениться, ой, як я сяду та поїду. Чужий крає жениться, як виїхав та й козаченько зажовті. Оглянися назад себе, біжить посол пішки, ой, оглянися назад себе, біжить посол пішки. Та й козаченько, дівчина є вмирає, ой, треба швидше коня гнати, щоб живує застати, ой, треба швидше коня гнати, щоб так, я вам дуже дякую. Не встигли доспівати, чи застав вже живою? Ми так трошки поскоротили. Застав вже. Все в порядку. Так, ну, там все в порядку, складніше так? Все. Так, ну, залишається буквально у нас 30 секунд. І я вже хочу, звичайно, вам сказати дякую за те, що ви до нас завітали. І ще раз вас привітати із цією перемогою. Тому що дійсно ви гідно представили нашу країну. І я думаю, що будете їздити і далі на такий фестиваль. Спасибі. А я хочу сказати, що всіх наших глядачів, і хто полюбляє взагалі народну пісню, ми знову, я думаю, сподіваюся, в цьому році запросимо на свято Іванокупала, обласний наш фестиваль, який буде 5 липня. І, як завжди, так у селищі Сковородинівка Золочевського району, і там також можна дуже послухати багато наших фольклорних гуртів, колективів, народну пісню. Я вам ще раз дякую. Я нагадую нашим глядачам, що у нас у гостях був фольклорний гурт «Муравський шлях» Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва. І з глядачами я вже прощаюся. Це була програма «Харків Лайф». До побачення.